Лікарні Дніпропетровщини заповнені хворими з діагнозом ковід на 25%. Така статистика обласної адміністрації. За минулу добу інфекцію виявили у 355 жителів регіону, натомість 402 людини одужали, 11 померли. У Дніпрі, за даними міського департаменту охорони здоров'я, виявили 131 випадок коронавірусу. Понад 500 людей подолали хворобу, а 5 пацієнтів врятувати не змогли.